Друзі, передаємо поздоровлення українському народові президента України Леоніда Макаровича Кравчука. Шановні громадяни України, люди всіх поколінь, всіх національностей. Шановні співвітчизники. Дорогі українські народи. Дорогі мої сестри і брати. Дорогі, рідні співвітчизники. Звертаюся до вас напередодні одного з найбільш романтичних та казкових наших свят. За давнім звичаєм ми зустрічаємо його в колі сім'ї, рідних і близьких. Надійшла святкова пора. І з вірою та любов'ю дивимося перспективу нового року. Дорогі друзі, Новий рік для нас, українців, родинне свято. У колі родини зустріну його і я, як батька, і як дідусь. Рік, що минає, був найважчим. Зібравшись разом, говоримо про недавнє минуле, згадуємо пам'ятні події, особисті радості і негаразди. Словом, листаємо сторінки життя. Ми разом пережили непростий, але щасливий рік. Яким цей рік залишиться для нас? Чи не найбільш складним у новітньому літописі України? Вдалося основне – переламати ситуацію. Лютий ворог зазіхнув на наше життя, територію, свободу, незалежність. Та вся країна від малого до старого стала на захист батьківщини. За цей час ми перейшли з однієї епохи в іншу. Україна, маючи перед собою мету стати позаблоковою, без'ядерною країною, проводить миролюбну зовнішню політику, підтримує дружні, рівноправні стосунки з іншими державами. Ми європейці. Ми будемо в Європейському Союзі і НАТО. Ми будемо жити у безпечній, захищеній і процвітаючій державі. Порожні полиці магазинів, виснажливі черги за найнеобхіднішими товарами, зрозумілий страх перед соціальними наслідками підвищення цін, розгул злочинності, моральний занепад – все це викликає справедливе невдоволення людей. Це був рік досягнень і викликів, розчарувань і нових надій. У році, з яким ми зараз прощаємось, відбувся духовний перелом в народі України. Зростає самосвідомість усіх національностей у нашій республіці. Розгортається процес відродження їх культури, мови, традицій. Але за великим рахунком, 2013 рік став для нас роком прогресу. Через майдани та національні круглі столи, політичні суперечки та відвертий діалог ми йдемо шляхом порозуміння та національної консолідації. 15-й рік не буде легким. Та я вірю, що в історію він увійде як рік старту глибинних реформ, які відкриють нам шлях до членства в Євросоюзі. Це наша мрія, яку ми разом втілимо в життя. Ми відновили дружні братерські стосунки з Росією. І ми здійснили справжній прорив у відносинах з Китаєм. На цій ноті і хотілося б закінчити своє новорічне поздоровлення. Дозвольте від щирого серця побажати всім вам, дорогі співвітчизники, вашим рідним і близьким, коханим, дорогим для вас людям новорічного настрою, здоров'я, оптимізму та життєвої наснаги, міцної віри у краще майбутнє для себе та рідної України. Надходить рік великих можливостей. Створені всі політичні умови, щоб поліпшувалося економічне життя кожного українця. Я хотів би, щоб усе було просто і швидко, але навіть у новорічну ніч не маю права розповідати казку. Я прошу в Господа міцного здоров'я, щастя, добра і любові. Простого людського щастя. Хай негаразди обходять наші оселі, щоб ми прихилили до себе долю, і вона не цуралася нас, наших дітей та внуків. Хай збудуться ваші бажання. З Новим роком, дорогі друзі!
Піднімаю цей святковий келих за кожного з вас, за нашу рідну Україну. І з цим ми йдемо в Новий рік. І з цим ми знову переможемо. Добра, удачі, радості усім людям. З Новим роком, співвітчизники! Я вітаю вас і ваші родини з новим щастям. Я вітаю вас і весь наш народ з новим добром. Вірю в наш спільний успіх. Хай нам Бог допомагає. Тяне єлениз хайрели алсун, азіз ватандашлар. З Новим годом, дорогі соотечественники! З Новим роком, дорогі співвітчизники! Миру вам, щастя, добра! З Новим роком, Україна!